Пані Валентина продає кошики вже багато років поспіль. Пояснює, їхня вартість залежить від розміру. Дешевше 100 гривень, по 50 є маленькі дітські, 120-130 гривень. Продавчиня каже, найпопулярніші кошики середні, а от торгівля у порівнянні з минулим роком все ж не така жвава. Якщо серед величезного розмаїття кошиків ви вже вибрали свій, час подбати про традиційний пасхальний продуктовий набір. Ставите туди, так? Да? Найголовніша пасхальна страва – паска – обійдеться від 6 до 25 гривень. За здобне великодні ягня на продуктовому ринку правлять 40. Найдорожча паска в нас – 25 гривень, це пів кілограму. Така сама ціна, яка була той рік. Ціни в нас не помінялися. Весь час пекла, а зараз цього року випустити не можна. А чому? Ну, при здоров'ї не дозволяю. Нею треба возити довго трохи. Дуже багато я купляю, бо у мене 3 внучки, внук і собі надумав. Спекти паску можна і самому, тим господиням, у яких є час і натхнення. Поціновувачі домашньої випічки запевняють, зроблена власноруч паска обійдеться дешевше і на смак буде незрівнянно кращою, аніж магазинна. Печемо на дрожжову паску, як в селі, на молоці, ізюм, молоко, таке, масло домашнє на пів кіло. Домашня паска десь вийде 15 гривень. Ще один традиційний великодній продукт – яйця. Домашні можна знайти за 18, фермерські – всього за 11 гривень десяток. А порівняння з минулим роком – ціна та сама? Ні, дешевше набагато. Ще дешевше? Так. Да. А на скільки? На гривні 4, мабуть. Найдорожчі продукти пасхального кошика – м'ясо і ковбаси. І знову продавці переконують, у порівнянні з минулим роком ціни не змінилися. Зіньківську беру домашню. Балик, грудинку. Колбаса коштує 160 гривень кілограм, м'ясо 170-160, грудинка 120. Наприклад, кільце зіньківської заважило трохи більше 700 грамів. За нього доведеться віддати 130 гривень. Не дешево та навіть на 4 гривні дорожче, ніж минулоріч, коштує і сир. За кілограм жирного кисломолочного – щонайменше 48 гривень. За твердий – іще більше. Сир твердий, такий стоїть 80 гривень коштує, кілограм твердий. Ми брали до уваги лише основні продукти пасхального кошику. Підіб'ємо підсумки. Сам кошик – 100 гривень. Півкілограмова паска – 25. 5 яєць – 5,50. Кільце ковбаси – 130. Півкіло кисломолочного сиру – 24. Твердого – 40. Разом за найскромнішими підрахунками – 325 гривень. Певно, всі українські родини економити впродовж року, а на свята вже стараємося, щоб стіл був дійсно гарний, святковий, багатий, смачний. Та разом з тим, Великдень навряд чи є приводом для переїдання. Головне ж, бо найбільше християнське свято зустріти з радістю у серці і навіть до приготування страв підходити з любов'ю. Коли дівчата мішають тісто, треба, щоб були в настрої, треба, щоб улибалися і щоб був тільки позитив, щоб не було ніякого негативу. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.